Вечір добрий. Ми готові розповісти про події понеділка, про що довідались наші репортери прямо зараз. Позбулись права голосу, залиште вибір при собі. Агіт-піар на нападі на журналістів. У мера новий заступник. Хто не встиг, той запізнився. Внести свої дані до списку виборців завтра віночани уже не зможуть. Останній день подачі заяв добігає кінця. Тож 26 жовтня проголосують лише ті віночани, які подбали про реалізацію свого конституційного права. За діючим законодавством в день виборів жодних змін у списках не зможуть зробити ані дільничні комісії, ані суди. Тетяна Рова знає більше. 20 жовтня – останній день, коли виборці могли перевірити себе у списках. У день голосування внести дані у реєстр буде неможливо. За винятком, коли суд з цього приводу виніс рішення не пізніше 24 години 20 жовтня. У комітеті виборців кажуть, це максимально зменшить махінації зі списками у день волевиявлення. Считается, что у каждого потенциального избирателя было достаточно времени проверить себя в списке для голосования на избирательном участке или через электронную систему, через реестр избирателей. И если его в списке нет или информация о нем содержится с ошибками, он имел достаточное количество дней обратиться в соответствующий орган власти, это в реестр избирателей или в участковую комиссию, и попасть в список или исправить информацию о себе. Ажіотажу на дільницях не спостерігалось, кажуть члени виборчих комісій. Шукали себе у списках в середньому 5 людей на день. Переважно це люди середнього віку та молодь. Дехто отримував інформацію телефоном. На дільницях кажуть, випадки відсутності прізвищ у списках поодинокі. Частіше траплялись помилки. Хтось не отримав запрошення або не по тій адресі отримав запрошення. Приходять, виясняють і ми допомагаємо. Я сьогодні допомогла одній жінці вияснити. В неї син прописаний. А запрошення не отримав. Прийшло перевірити себе три людини і дві зателефонували, запиталися і все. Більш так цікавості немає в людей. Цього року у Вінниці також голосуватимуть і тимчасові переселенці зі Сходу та Криму, а це близько 900 осіб. Подати заяви на участь у виборах за новим місцем проживання вони мали теж до 20 жовтня. Ті, хто буде проводити тимчасову зміну голосування, а це в більшості ті, хто значить, з одного округу в інший округ переходять голосувати, то будуть голосувати тільки за партійними списками. 26 жовтня у Вінницькій області відкриється більше як 1500 дільниць. Право проголосувати на них сьогодні має понад 1 300 000 виборців. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Ну а на Вінниччині вперше за історію передвиборчих перегонів напали на журналістів. Сталося це сьогодні під час прес-конференції кандидата у депутати та діючого нардепа по 14-му округу Віктора Жеребнюка. Кандидат у депутати та діючий нардеп по 14-му округу Віктор Жеребнюк сьогодні скликав прес-конференцію, аби зробити заяву. Як було анонсовано, вона мала кардинально змінити хід виборчої кампанії на цій території. Поміж собою журналісти заговорили, Жеребнюк хоче зняти свою кандидатуру із перегонів. Однак не сталося, як гадалось. Щойно спікер взяв слово, до прес-клубу увірвалася група людей. Скандували «Жеребнюк – ганьба». Вгамувати розлючений натовп намагалася журналістка Наталя Болховська, але марно її виштовхали. Із собою молодики принесли вінок та труну. Слово від протестуючих тримав кандидат у депутати від «Батьківщини» Януарій Шостак. Будь ласка, тихіше. Дирижер сказав тихо. Не дирижер, тут всі дирижери. Це ви наробили з нашими дітьми. Так, оце кожен день вбивають цивільних сьогодні на Сході. І ми знову будемо це допускати. Та це не... Ми це кожен день наші люди мруть. Це Януарію чи... Це не Януарію. Панду, гей! Люстрацію, гей! Протестуючі закидали Вікторові Жеребнюку причетність до колишньої влади. Мовляв, він не має права балотуватися. Коли всі гасла вичерпали, у хід пішли яйця. Ганьба! Ганьба!
від яйцепаду жоден із кандидатів не постраждав. Чого не скажеш про журналістів. Наталія Волховська закликала протестуючих не псувати майно прес-клубу. У відповідь їй заламали руки. За спроби вгамувати молодиків під роздачу потрапив і журналіст Юрій Басюк. Таким журналістам після нападу на журналістів до прес-клубу викликали міліцію. Чекали 10 хвилин, але марно. За цей час Жеребнюк таки встиг зробити свою головну заяву, завдяки якій і скликав пресу. Але це виявилось далеко неочікуване зняття з перегонів. Зібрав спеціальну прес-конференцію, заявити свою позицію, що в нас є вінничани, які конкретно націлені відбудувати Україну. Це наш президент, це Гройсман Володимир Борисович. І я прошу всіх голосувати за президента, підтримати своїх. Віктор Миколаївич, ви знімаєте свою кандидатуру чи ні? Знімаєте. Місяць тому ви нагітували за Гройсман, за Порошенка і за тиждень. Я взагалі прийняв рішення балотуватися в самий останній час. Після цього нардеп покинув приміщення. Юрба протестуючих мирно розступилася, незважаючи на те, що в арсеналі залишалось ще кілька десятків яєць. Уже на вулиці журналісти побачили правоохоронців. У приміщення прес-клубу жоден із них так і не піднявся. На дворі ще довго з'ясовували стосунки, хто і навіщо прийшов, кого і за скільки купили. Постфактум журналісти Юрій Басюк та Наталя Волховська написали заяви до міліції про напад під час прес-конференції. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, новини, телеканал Віта. У міського голови новий заступник з питань житлово-комунального господарства. На цю посаду призначили Ігоря Корольчука. До того він очолював департамент комунального господарства та благоустрою міської ради, представив нового зама, виконуючи обов'язки мера Сергій Моргунов, сьогодні зранку на апаратній нараді. В органах місцевого самоврядування Корольчук 7 років, із роботою ЖКГ знайомий не з чуток, у 90-х працював слюсарем-електромонтажником на одному із приватних вінницьких підприємств, у 2005 році – заступником начальника комунального підприємства «Ековін», а згодом і його начальником. Комунальну сферу міста опікується з 2007-го. Від сьогодні виконуючим обов'язки директора департаменту комунального господарства та благоустрою призначили Юрія Павлючука, який до цього був заступником. Ну, ми продовжуємо випуск. У другій її частині розкажемо про таке. Грабіж по телефону. Вінничанка годує солдат борщем. Автобус 29А змінює схему руху. На 4 тисячі гривень телефонні шахраї ошукали вінницьку пенсіонерку. Гроші виманили у жінки за начебто звільнення сина з міліції. Правоохоронці кажуть, зачасту жертвами махінаторів стають літні люди. За звільнення рідних вони готові віддати останнє, адже часу на роздуму злочинці не дають і, як правило, працюють групою. Одні телефонують, інші знімають з карток гроші. Цього року на Вінниччині скоїли вже майже 1500 телефонних злочинів. Протягом останнього часу почастішали випадки, коли аферисти вдаються до телефонного шахрайства. Щоб виманити у співрозмовників гроші, вони постійно придумують різноманітні хитрощі. Значний ріст шахрайств. Так, у минулому році було всього на даний період зареєстровано 1150 шахрайств. На даний момент цього року вже зареєстровано більше як 1400 шахрайств. Але загалом всі їхні дії будуються на тому, щоб ошелешити людину якоюсь звісткою, не дати їй оговтатися і змусити чим швидше принести відкупні. Я син, мамо, це я, син. Я, каже, із камери, я вдарив дівчинку, із челюсть вибив. Знаєте, мені зразу плохо стає, я сердечник. Заплатила шахраю 4 тисячі гривень 68-річна пенсіонерка, якій зловмисник розповів, що нібито її син побив дівчину і для залагодження проблеми потрібні кошти. Видаєте гроші, видаєте, а я ці гроші не можу ні зібрати, ні посчитати. Ну, нема в мене стільки і не можу зібрати, ви знаєте, руки, ноги терпну. Ну, не можу, як, знаєте, вам таке, як шокове состояння, не можу нічого робити.
а він поторопиться, бо зараз акт пишем, зараз приходять міліція і все. Правоохоронці кажуть, що найвразливішими до дій телефонних шахраїв є пенсіонери. Зазвичай їм телефонують пізно ввечері чи серед ночі і представляються іменами рідних або працівниками міліції. Як обично ці злочинці, вони дають обмежений термін часу для вирішення питання, тобто давайте зараз, бігом в течение получаса, скільки є грошей в хаті, всі виносите, щоб не дати людині прийти до тями. Жінка, шокована такою інформацією, нічого не з'ясовуючи, одразу ж передає гроші шахраям. Вже ці гроші віддала, і мені так жалко цих і грошей, і думаю, господи, хоча б моя дитина жива осталась. Через деякий час приходить син і обурюється. Мамо, яка міліція, яка тюрма? Кожна людина, незалежно від віку, може стати жертвою шахраїв, якщо не буде дотримуватися елементарних правил безпеки. Тому не погоджуйтесь відразу з тим, що вам кажуть. Вимагайте час на обдумування. Зазвичай шахраям невигідно чекати, адже тоді ви починаєте оцінювати ситуацію критично і можете самостійно зателефонувати рідним чи в міліцію. Більше 300 літрів заправки для борщу відправила бійцям Східного фронту вінничанка Оксана Буга. Приправу жінка варить власноруч. Щодня майже 20 літрів. З приготуванням допомагають діти, а з продуктами – небайдужі люди. Для вояків на фронті така заправка – справжня знахідка. За 10 хвилин можна зварити добрячий чан борщу. Його рецепт дізнавалась наша Оксана Святенко. Ну, отак. У нас виходить от порція буряка. Томат у нас закипів. Забрасываем сюда. 10 минут оно у нас покипит. Через 10 минут мы забросим морковку. А потом пойдет лук. Оксана Буга майже щодня варить по 20 літрів заправки для борщу. Це не запаси на зиму. Так жінка намагається хоч трохи допомогти бійцям Східного фронту. Каже, одного разу відправила їм на пробу пару баночок та отримала замовлення на нову партію. Хлопці навіть дзвонили і дякували. Якийсь мальчик мені, я не знаю вас, большое вам спасибо. У вас такий вкусний борщ. Я вже 3 місяці борща не їв. По большому счету, у мене сину почти 18 років. Это следующий год, это уже его год призыв в армию. Не дай бог меня рядом не будет с моим ребенком, но пусть другая мама ему поможет в этой жизни. Сегодня я какому-то ребенку дам покушать, помогу ему в чем-то. В следующий раз кто-то моему поможет. За місяць жінка відправила на схід майже 300 літрів консервованої заправки. До неї хлопцям треба додати лише картоплі і тушонку. Проблем із нею у вінницьких батальйонів немає. 10 хвилин і борщ готовий. Літрова банка йде на 3 літри води, там картоплю скільки вони кинуть. В принципі, 3 літрової банки вистачає на 6 чоловік. А якщо закриваємо 3-літровими банками, то каже, на 30 літрів борщу то вистачає. Ой, 15 літрів. Продуктів на заправку йде чимало. Спочатку жінка купувала їх за власний кошт. Згодом овочі почали зносити сусіди, родичі, а там і взагалі незнайомі люди. На приготування 20-літрової каструлі йде до 3 годин. Щоправда, з допомогою сина. Його обов'язок – все нарізати. Все буде наскладніше, бо... Як зазвичай, потім в очі все це попадає, та сльозяться вони через це. Готову борщову заправку закатують в банки. Тут довелося вдатись до винахідництва. Перші дні, коли не можу заляти в 3-літрову банку, підняти її не піднімеш, черпак не влазить. То ми отак от роздерибанили одну банку від-під олії і зробили таку лійку. У нас тепер вже чистота майже на кухні, ну трошки ляпає. Творчо родина підходить і до оформлення передач. За це відповідає 11-річна Настя. Стільники вона вирізає жовто-блакитні стрічки і зав'язує їх на банки. Думаю, дасть оптимізм, якби весело, що в обичних банках такий креатив придумали. Аби воякам було веселіше, на банки родина клеїть і власні гасла. Придумали і слоган на коробки, у які складають продукти. Українцям – закусь, а для москалів – викусь. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Автобус 29А змінює схему руху. Від сьогодні його кінцевою зупинкою буде Чехова, точніше гіпермаркет «Грош». Нагадаємо, раніше автобус курсував з села Пирогово до вулиці Лугової. Оптимізацію маршруту у департаменті енергетики, транспорту та зв'язку пояснюють результатами нових досліджень спеціалістів технічного університету. Вони відстежили пасажиропотік та завантаженість транспортних засобів, які перевозять вінничан в мікрорайоні тяжилів. Неодноразово перевізники звертались із заявою скоротити маршрут, бо той нерентабельний. Мовляв, з Лугової до Чехова.